Вітаємо вас, шановні друзі, в ефірі програма «Розмова на тему» в студії Нелі Толмач. Традиційно у цій порі ми запрошуємо вас до бесіди, присвяченої нашим талановитим землякам. Між тим, хочу наголосити, що 2016 рік є визначним для нашої держави. У 2016 році ми святкуємо 25-річчя незалежності України. Саме тому до нашої студії ми будемо запрошувати кращих працівників сфери культури нашої області для того, щоб говорити про кращі здобутки, традиції нашого південного краю. Сьогодні у нас свято, сьогодні Старий Новий Рік, і сьогодні до нас завітали почесні гості. Зустрічайте, будь ласка, Ляну Лістунову, голову Миколаївського обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України, а також Сергія Мицика, кандидата культурології Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Я вас вітаю. Я вас вітаю зі святом. Сьогодні Новий Рік, все ж таки так, старий, зі старим стилем. Між тим, кожного разу ми святкуємо це свято з певними надіями. Так? Але сьогодні ми з вами починаємо певний напрямок роботи, такої дуже цікавої, дуже знаєте, такою основополагаючою певною мірою, тому що дуже багато закладено. Між тим, шановні гості, як ви вважаєте, все ж таки, якщо ми говоримо про культуру, з чого починається культура народу і хто або що її формує? Да, добре. Доброго дня всіх зі святом, з Старим Новим Роком. Дійсно, якщо говорити про культуру певної нації, певної держави, то ми, звісно, будемо торкатися історичних витоків. І саме головне, що є основою, тим генетичним кодом, який відрізняє нас від інших народів, це є традиційна або обрядова культура. Це ті традиції, ті звичаї, які формувались протягом, можна сказати, тисячоліть. Навіть не століть, протягом тисячоліть, які передавалися з покоління в покоління, які зберігаються, і якраз я, от, то є та основа, яка робить нас, нас українцями. Так. Ось так. Якщо говорити про знайомство з культурою певного народу, ось Ляна Олегівна, як ви вважаєте, з чого все ж таки варто почати? З кого або з чого, або з загальних якихось тенденцій? Культура проявляється в багатьох аспектах. Я, як фахівець декоративно-прикладного мистецтва, я б зі свого боку почала би з... Я б звернула увагу на народне декоративно-прикладне мистецтво, на фольклор, на співи народні, які я дуже полюбляю. І коли я, наприклад, займаюся своєю творчою роботою, ткацтвом, я завжди слухаю народні пісні, можу годинами прослуховувати, підспівувати. Так робили, власне, в давнину і жінки, дівчата, які займалися жіночими рукоділлями на досвідках, на вечорницях, так само вони співали різноманітні пісні. А я ще хотіла додати до того, що Сергій Васильович сказав, що наша культура українська, вона має такі давні традиції і бере свій початок ще з часів Трипільської культури. Це перша, це перший такий цивілізаційний прояв культури в багатьох аспектах. Так само там ми бачимо і розвиток землеробства, декоративно-прикладного мистецтва, ремесел, обрядовості певної. І це прагнення українців і любов до землі, до народної творчості, вона зберігається до сьогоднішнього часу. І ми знаємо, що і тут на Миколаївщині ми всі дуже полюбляємо і співати, і займатися і рукоділлями, і кухнею, да, готувати любимо, а також землеробством. Навіть наші містяні, миколаївці, я не можу сказати, що кожен, але багато хто має дачу, і ми багато часу курпаємось там, не маючи особливого зиску, вкладаючи туди і час, і гроші. Хоча було б значно легше, дешевше просто купити це на базарі, правда? Це не правда. Але це любов, да, це любов до землі. Вона зберігається ще з найдавніших часів, і ми знаємо, що ще далеко, задовго до Трипілля, це ми знаємо, що на Черкащині, на стоянці Мізінці були знайдені
вироби з кістки, це прикрашені свастичним орнаментом і меандровим браслети, це 17-19 тисяч років тому навіть. І ця європейська цивілізація, вона почалася саме на наших теренах, у теренах України, це Трипілля і Молдова. Правда, пам'ять роду – це основне, і зов крові, да. І якісь да, традиції, які переходять від мами, від тата, від бабусі – це найголовніше. Хочу поставити, знаєте, таке сучасне питання із сучасності. Сьогодні модно бути українцем. Сьогодні наші діти, підлітки, сьогодні студентство заявляє про те, що ми нові українці. Ми оновлюємо наше бачення культури української і хочемо говорити про класичні основи, але з точки зору вже іншого. Як ви вважаєте, чим характерна наша сучасність і які акценти розставляли б ви для молоді все ж таки? Тому що ви люди, які певною мірою завдаєте тон. Да, дійсно. Сьогодні, як ви сказали, модно або топово це носити вишиванку, або дотримуватись певних звичаїв та обрядів. Але зачастую це люди, молоді люди не знають історію. А чому? А звідки? А що воно символізує? Хоча цікавляться. Я не хочу сказати, що вони не знають. Вони цікавляться. І да, дійсно сьогодні дуже такий, знаєте, інформаційний простір великий. Є дуже багато джерел, де можна поцікавитися про цю історію, про коріння цих звичаїв. І от зараз дійсно ми відзначаємо свята. Різдвяні свята – це такі найголовніші, одні з найголовніших свят зимового циклу. І знову таки, треба, знаєте, вивчити, звідки. Коріння, як кажуть, ну це вислів такий дуже поширений, щоб будувати майбутнє, треба знати минуле. Так, так. Це треба минуле вивчати, зберігати, передавати в подальший історичний і творчий шлях. Тому я особисто мені завжди цікаво, а чому? А звідки пішло, от там ходять, колядують зараз цією зіркою, да? І коли з'явилася зірка? От хто знає, коли з'явилася зірка? Це символ коляди, це а коли він з'явився? Сонця. В обряді, напевне... 17 столітті. Лише в 17 столітті. Тому що до цього коляда, колядки – це були ще язичницькі свята, ось, на так. честь коляди. Взагалі у наших предків рік він поділявся на коляду і купала. Все. Купала – це влітку, коли сонце вмирає. І коляда – це коли народжується якраз з 25 грудня і до 6 січня. Потім вони вже трансформувалися на честь народження Ісуса Христа. Так, так. Бо ми не знаємо, коли він... Народився насправді. Так? Да. Тому трансформувалися і потім вже як символ тієї зірки в Віфлеємі в 17 столітті, і це прийшло до нас знову таки з Європи, тому що ну, ми знаємо, Україна була певний час часткою тієї європейської католицької культури. І зараз ця зірка залишилася в наших да. обрядах. Хоча знов таки коляда, колядки, да? є по, такі, знаєте, гіпотези, звідки пішло слово коляда. Є одне таке, що це коло, це сонце, да? Інше, що це коляда, календар. Тобто це від слова календара. Календар, календа, угу. коляда. Форма така. І, да, і цікаво, які були перші зірки, це брали ось таке, я можу взяти, да? угу. брали решето, сюди прикріпляли такі нібито рога, ставили на палку, сюди навіть да, бували, ставили свічку і ходили, це була зірка така примітивна. Зараз нас ми можемо зробити навіть її поліграфічно, да? а раніше це була просто світло. Наскільки важливо знати такі нюанси маленькі, які, в принципі, сьогодні формують нашу ментальність, правда? З таких дрібниць, але формується такий величезний напрямок і рух, який має бути продовжений в майбутньому. Знаю, що прекрасні колективи є на базі коледжу, і там проявляються обрядові саме. Так, у нас на базі коледжу є Народний етнографічний музей, і при музеї є фольклорно-етнографічний гурт «Оберіг». Це студенти різних спеціалізацій, це може бути. І ми створюємо ці обряди. І ось традиційно вже більше 20 років є такий обряд, знов-таки, колядувати і щедрувати. І коли от ми ці обряди, ці дійства, вертепну дію створюємо, я завжди кажу студентам, запам'ятайте, що ви робите, чому ви робите. Адже, уявіть собі, от в колядках, щедрівках кожне слово, кожне дійство має магічну силу. Код. Основу. Правда. Да. І коли люди не пускають колядників, вони їх вважають там, та там попрошайки, це дуже погано. Вони не впускають свій добробут.
Ну, хтось, можливо, сьогодні нас почує, і в цей час дзвіночок продзвенить, відчиняйте двері, і ваше, можливо, саме зараз завітає вашу оселю свято. Якраз, я, вибачте, скажу, якраз сьогодні цей день, коли приходять перший рік, це вважається перший рік, а ми знаємо, як рік почнеш, так він і пройде. Тому, будь ласка, пускайте, сьогодні щедрують, щедро бажають здоров'я, вражаю, там, добробуту, продовження роду. Тому це так, і дуже, дуже важливо, щоб першим в оселю зайшов чоловік або хлопець. Да, це от ознака, ну, ознака того, що, можливо, в прийдешньому році в хаті, в господарстві буде добро. Знов таки, а чому? Ну, тому що ні, є історично. Тому що у нас в Україні є взагалі традиційно у нас є культ гостя. Гость – це посланник Бога. Це ангел. І вважається, що чоловік – це, ну, ми знаємо, що за біблійним віруванням і жінка трішки там грішна, да. Тому хочеться, щоб це був чоловік, який не п'є, щоб він був дуже добрим, хазяйновитим, а взагалі, щоб це були хлопці молоді, які не одружені, і вони просять цю добру вість. Це називається полазники. Перший як ось. Добре, що Сергій сьогодні до нашої студії завітав і до нашої програми. Це буде добрий рік, напевне. Але зараз, Васильович. Я думаю, що зараз варто все ж таки запропонувати варіант проведення свята вашими студентами гуртом «Оберіг». Давайте подивимося. Поясочка на поясі, калиточка, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. Я і нашим гостям також. Ну, давайте будемо коментувати. Дуже багато тут таких основ, в принципі, які хотілося б почути з вашої точки зору. Маланка. Хто така маланка? Хто така коза? І хто може бути козою? Да, дивіться. Те, що сьогодні побачили, щедрування відбувається 14-го. Да? І щедрівки якраз це свято, воно відійшло від релігійного культу, воно більш світське свято. І тут народ має право немного бешкетувати, немного з гумором підходити до цього свята. Це риса української ментальності. Да, але воно має також давню язичну традицію. Чому? Тому що коли народ веселиться, жартує, то вважається, що і якщо багато ряджених, вважається, що вони відкликають, як там, пугають всю нечисть, яка боїться, коли народ співає і жартує. Тому маланка, вона така гротескова, вона така трішки клоунада. Да? Це хлопець переодягнений, неодружений хлопець переодягнений. Якраз, хоча в цей день Святої Меланії церковний. Так, так. Але більше він отримав світський характер якраз в цій традиції. Да. Ось та традиція, щоб коли народ жартує, веселиться, то тоді всі відходять нечисті сили, всяке нечисті. Ви знаєте, я хочу, Ляна Легіна, вас запитати про кольорову гаму. Ви бачите, на
наскільки багато червоних таких кольорів і у костюмах, і в ось подачі, да? Це ж також важливо. Я хотіла додати, я відповім так. На запитання, і хочу додати, що майже всі церковно-календарні свята – це поєднання християнських і язичницьких традицій. Тобто оце от коріння, да, народу, бо, ну, воно не вмерло, його, ну, не можна було з часом невілювати, і воно відродилося і перевтілилося і трансформувалося в такі от християнські свята. І з такими от проявами яскравими, якими ми маємо, от, скажімо, в циклі новорічних свят, і не тільки. Багато, ну, червоний колір – це улюблений колір українців. Ми знаємо, що калина – це символ України, червоний – це символ крові, це символ духу, роду, духу. Він присутній майже у всіх творах декоративно-прикладного мистецтва. І, в орнаментальній базі, так, бачите? Так, і українці, українські жінки, вони готувалися до відзначення новорічних свят дуже ретельно. Це певний цикл, про який краще скаже Сергій Васильович, певно, да? Ми знаємо, що але, він дивіться, починається. Рушник зараз, він особливий по своїм раритетним перенапрямком. Це музей, це річ з нашого коледжного музею народознавчого. Так, ми знаємо, що тут на білому фоні червоні і чорні кольори, стилізоване зображення квітів. Виноградна лоза. Оберегова річ. Це дуже цікава символіка, семантика виробів декоративно-прикладного мистецтва і рушників. Це дуже цікава і багата велика тема, якій можна призначити цілу передачу. Обов'язково ми про це поговоримо. А ось це що? Це абсолютно незвично. Я знаю, що має бути дідух в оселі, так? Так. Але тут, бачите, та ж сама солома, але це ж абсолютно про інше. Я вже почала розповідати про те, що жінки в основному готувалися ретельно до відзначення новорічних свят і займалися тим, що прикрашали свою хату, свою оселю, інтер'єр хати різними творами народного декоративно-прикладного мистецтва, які були не тільки прикрасою інтер'єру, але і оберігом. Оці так звані павуки, які робилися з житньої соломи, але не тільки, з якихось там, із очерету могла робитися, і прикрашалися якимись стрічками, навіть і писанками ще з Великодень. А це традиція нашого півдня, чи це загальноукраїнська традиція? Ні, це, я б сказала так, слов'янська, і не тільки. Я була в Литві, і в такому от музеї, як наше Пирогово, там в озелі в мене є фотографія. Я не надала фотографію, тому що вона майже тотожня. От такий самий павук і висів. Павук ще, це традиція язичницька, це так само оберіг, така от гражда, яка оберігає оселю, яка так само пов'язана з християнським тлумаченням. А саме нібито павук з таку павутиною закрив вхід в печеру, де Діва Марія народжувала Ісуса. Спасителя. Да. І тому, це от поєднання, кажу, от язичницького. Крім того, саме от нам вбиралися в кращий одяг, прикрашали хату рушниками святковими, килимами. Саме от на Маланку господиня чіпурила пічку, білила її, поновлювала малюнок або наносила новий і таким чином віддавала шану саме пічці. Виготовляли обрядові караваї, які так само були і витвором кулінарного, а й декоративно-прикладного мистецтва. Ви знаєте, це тут дуже добре, що різні напрямки у нас сьогодні представлені, але я хочу і вас, шановні гості, і наших глядачів запросити зараз у подорож в область нашу, тому що ми зараз будемо дивитися обряд зимового циклу, а саме щедрування, який зберігли, відтворили певною мірою наші земляки з Веселинового. Цей обряд був відмічений на київському проєкті «Folk Music», і певний елемент цього обряду був відтворений в ефірі і стилізований певною мірою. Були наші земляки в нашій студії, давайте подивимося. Ой, нема, та й поїде.
вечір меду пива купувати, меду пива купувати, щедрівників частувати, щедрий вечір, добрий вечір. Допоможемо дівчат заміж віддати. Та хто Миланку до хати пустить, той весілля справить багате. Наша Миланка, як чотири дуби, пустіть до хати, гуляти буде. Наша Миланка, як чотири дошки, пустіть до хати погуляти трошки. Хату вам підмете, добра нанете. Тітонько, дайте мітлу. Та ось є, у мене мітла. Треба таку гарненько, на добро, о, на здоров'я. Добре, син молодець. От молодці, ну ви ж подивіться, людоньки. Не встигла Миланка з Василем зайти до хати, як нам час і весілля вже справляти. Ой. Наша Гануся з Романом скоро поберуться. Ой, чуєте, дзвонять дзвоники вже. Thank you.
Кажуть, що символ сьогоднішнього свята в тому, що Василь має одружитися на Маланці. І в них буде багато діток, вони будуть щасливо і довго жити, і будуть мати продовження свого роду. Я вітаю вас з сьогоднішнім святом. Я дуже дякую, що ви були з нами, що ви поділилися тою інформацією, яка дуже важлива сьогодні. Я сподіваюся дуже на продовження. І саме зараз хочу, щоб ви привітали наших глядачів. Да, ми вітаємо, і найголовніше, що я вважаю, це гарних врожаїв. Ми аграрна держава, а під врожаєм я розумію, можна розуміти це і гроші, і добробут, і здоров'я. Дітки, да. Хай вони народжуються, і здоров'я. Тому до 19 січня впускайте колядників і щедрувальників. Вони принесуть вам добробут. Так. Я хочу подякувати за чудовий виступ колективу з Веселінського району. Це от тішить, що в нашій області є такі гарні колективи, і що наша земля, Миколаївщина, багата талантами. І хочу привітати і поздоровити все українство Миколаївщини і України, і цілого світу з прийдешніми святами, сьогоднішніми святами. Най нам всім щастить. Дуже дякую. Шановні друзі, підходить до завершення програма «Розмова на тему». Я дуже вдячна всім, хто був з нами. Я бажаю вам миру, добра, злагоди. Шануймося, бо ми того варті. І дивіться телеканал «Миколаїв» надалі.